Оце старіший, а то потім він цього нового купив, той здоровий його, хитрий мотоцикл. Пан Василь показує колекцію мотоциклів сина. Вони дивом уціліли після російської окупації. На одному з них журналіст «Уніану» Дмитро Хилюк 24 лютого ще приїздив на роботу. Потім повернувся у Козаровичі, де доглядав за хворою мамою. За кілька днів рашисти взяли його в полон і вивезли в Росію. Прийшла зима, пройшла весна, вже проходить і немає моєї дитини. Козаровичі росіяни окупували 26 лютого. Тоді в село заїхали колони військової техніки. Під час бою постраждав будинок Хилюків. На початку березня в нього влучив снаряд. Нам град прямо в хату. Це чудом, що ми не загинули, бо що тут робилося, це уму непостижимо. Росіяни грабували і лютували, а ще по всій громаді полювали на чоловіків. На подвір'ї власного дому схопили і Дмитра з 75-літнім батьком. І прибігали, ложись, покидали нас на землю. Дімові ще під вухо стріляв, щоб оглушити, чи налякати, що дуже. Скотче, мовче позакривали, позакручували. Діма каже, що чую, я вже дихати не можу. Після кількох допитів батька таки відпустили, а ось про Дмитра місяць не було жодної звістки. Його навіть шукали у братських могилах. Врешті стало відомо, чоловік у СІЗО на Брянщині. А ще через півроку батьки отримали коротку записку від сина, що живий і здоровий. Датований той лист ще 22-м роком, 14 квітня, бо там є дата. А ми отримали цю записочку аж 31 серпня 22-го року. Заступниця шеф-редактора агентства «Уніан» Тетяна Урбанська показує фото Дмитра на російському сайті «Немезіда». Там Дмитро значиться як військовополонений, хоча в реальності є цивільним заручником. Росія не дотримується Женевських конвенцій і не відпускає цивільних. А коли їм вигідно, вони кажуть, що це військовополонений. І ось лист від військовополоненого. І у них є сайт «Немезіда», на якій Дмитро є, і він вказаний як військовополонений. Тим не менше, вони його в обмін не включають. Журналісти «Уніану» зверталися навіть до російського омбудсмена, але відповіді від цієї сторони так і не отримали. Україна ж продовжує боротися за Дмитра, як і за інших заручників. Зараз їх визволення на контролі в СБУ та в офісі омбудсмена. За інформацією репортерів «Без кордонів», Дмитра Хилюка помістили в одиничну камеру. Особисто я переживаю, що це пов'язане може бути з тим, що він журналіст. Ну і ще в нього дуже крутий нрав. Він, я маю надію, що він не здається і що він тримається. Тільки з громади, куди входять Козаровичі, разом із Дмитром в полоні 42 людини. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив про мінімум 27 тисяч цивільних українців у російському полоні. Днями колеги Дмитра звернулися до міжнародних журналістів, аби разом посилити тиск на Росію, яка незаконно депортувала і отримує українців. Ми всі маємо знайомих, колег, журналістів, медійників з демократичних країн, так? Я закликаю всіх стимулювати їх вчинити тиск на своє політичне керівництво демократичних країн, щоб проти Російської Федерації був введений відповідний окремий пакет санкцій, пов'язаний саме з незаконним утриманням українців на її території. Колеги Дмитра готуються до його повернення. Навіть організували у колективі збір коштів. Планують відправити його на відпочинок з батьками, коли він нарешті опиниться вдома. Юлія Горбань, Валентина Самченко, Олександр Чесноков, Укрінформ.